Заборона на в'їзд та виїзд. У Рівному посилили комендантську годину. Про це повідомили правоохоронці. Відтак, після опівночі автомобілі не будуть випускати, з міста не дозволять і в'їзд. Чому? Дивіться далі. Комендантська година на Рівненщині діє з початку воєнного стану. Вона триває з опівночі до 5 ранку. Нині правоохоронці посилили заходи на блокпостах, як це діяло на початках. Після того, коли знялись блокпости всі, тоді було встановлено кількість блокпостів, які зараз є тимчасові, вони були встановлені як стаціонарні. І коли вони знялись як стаціонарні, то десь цей момент на рахунок тимчасових блокпостів і перевірка комендантської години саме на автошляхах, нами в в'їздах і виїздах у місто Рівне, десь, на мою думку, нами була опущена. Але на сьогоднішній день ми все ж таки забезпечуємо цю діяльність. Додатково правоохоронці збільшили кількість блокпостів на в'їзд та виїзд міста, де залучатимуться патрульні, поліція, ДФТГ та Національна гвардія України. Рух перекривається транспортних засобів, здійснюється перевірка як транспортних засобів, так і водіїв по всіх базах Національної поліції. А також здійснюється перевірка по обліках перепусток, які видані адміністраціями районної військової, обласною і військовою. Проїхати у такі години зможе лише спецтранспорт або ж за наявності перепустки. Тоді правоохоронці перевірятимуть автомобілі та звірятимуть їхні дані. В разі відсутності збігів оглядатимуть транспортний засіб. Весь транспорт зупиняється, і якщо особи, які керують транспортними засобами, не згідні з тим, щоб постояти на блокпосту тимчасовому до закінчення комендантської години, вони просто розвертаються і їдуть назад в тому напрямку, де були, після повної перевірки. Також правоохоронці продовжуватимуть патрулювання та перевірку вулиць в комендантську годину. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.